суд направлений і вручений відповідно з організації. Ну як? Ну як? В копіях відповідно. Вони оригінальні не підписані. Тут звучать оригінал, який отримав його, оригінал потрібно. Який направлений в суд? 293-я. Одночасно з переданням обвинувального акта до подання про відпустування для відпустку характеру до суду прокурор зобов'язаний під розписку дати їх копії. Оце копія, те, що вручено. Ну я бачу розписка копія, згідно по закону. А де ж розписка копія? І що за підписи копії, де копія вірна? Де ми написано, що копія вірна? І що за підписи копія? Особа, яка завіряє копія вірна, так, її підпис, а підписи просто для цих самих будь, підпис має співляти слово, що це копія, так чи ні? Тому що це за копія? Я довожу оцінку, це копія, чи це другий примірник, третій примірник, чи це оригінал? Може, чи це згідно вимог закону копія, і чинник АПК не містить технічних вимог до позначення цієї копії. Вони позначені підписами так, як саме як оригінал, тобто осіб, які затверджували і підписували цей акт. Тобто, я маю правильно розуміти, що ви вважаєте, той екземпляр, вимогальний акт, який переданий Каркалу, це є копія. Але він ніде не позначений, що це є копія. Правильно? Окреме слово копія, я вважаю, що там не написано. Але він має всі реквізити, всі підписи, і отриманий без зауваження. Постанова Кабінету Міністрів щодо вимог до офіційних документів, щодо оформлення копій таких документів. Яким чином має виробляться копії документів? Які вимоги до копій документів встановлено? Може, щось не згоден, але я вважаю, що це не впливає на те, що обвинувальний акт відповідає вимогам статті 291 і невиконання, ну, недотримання постанови Кабінету Міністрів, вже зазначено слово копія, це не впливає на законність дії чи ще ні. Якщо це оригінал, це оригінал, якщо це копія оригіналу, то це вона відповідно оформляється. І особа посадова, яка виготовила таку копію, несе відповідальність за достовірність цієї копії. І тоді питання з того, хто цю копію виготовив, і хто затвердив цю копію, що ця копія дійсна. Наразі в представленому суді документі міститься підпис однієї посадової особи, зокрема ваш, і немає підпису одного слідчого. От оригінал судді, підпис слідчого прокурора. Що наданий Харкавом обвинувальний акт містить затверджено підпис прокурора, відсутній підпис слідчого, є підпис прокурора, відсутня печатка. Тобто це якийсь екземпляр прокурор десь взяв, передав. Розумію, що отримав копію, розписався, розписку дав про копію, копію отримав, розумію. Я цей екземпляр обвинувального акта отримував в кабінеті прокурора, антикорупційного прокурора Штрум. Антикорупційного прокурора в кабінеті Дивіться Штрум. Мені було вручено цей акт, точніше, було вручено обвинувальний акт. Я на його екземплярі розписався, але як з'ясувалося потім, що немає підписа, я сам його цього не побачив. Побачив це вже багато пізніше. Тобто тоді, коли я побачив, що немає підпису детектива Національного антикорупційного бюро. Але знову ж таки, стаття 291 Кримінального кодексу передбачає чітко пункт 3. Обвинувальний акт підписується слідчим та прокурором, який його затвердив, або лише прокурором, якщо він став його самостійним. З складу обвинувального акту вказується про те, що протокол обвинувальний складався слідчим антикорупційної прокуратури. Тому чому немає підписа, я не можу сказати. З оригіналом можна ознайомитися, які містяться матеріали кримінального провадження. Там зазначені вимоги закону виконані. А наразі мова йде про те, що згідно вимог закону. 293-й КПК вам повинна була бути вручена копія. Розписка про це є. Але документ, який наразі ви продемонстрували, називаючи це жодного слова про копію не написано, містяться підписи на різних листах, причому підписи не особи, яка завіряє достовірність копії, а підписи затверджують, підписи посадових осіб, які підписали документ. Тому єдине питання, що за документ вручений? Примірник, оригінал,
Ваше я так і мене говорю. Чи копія? Про що ви розписали? Що ви сказали, що вам вручено копію? Це копія. Ви зрозуміли, що це копія, так? Ваше, ну, виходить, то, що мені вручили, то я забрав, я ж не знаю.